Мене звати Володимир Гач. Це моя найбільша гордість. Моя сім'я. А це домашній улюбленець. Це мої батьки. А це брати мої. Це мої друзі. Це село Плотича. Тут я народився. Це моя вчителька молодших класів. Це Городище. Моє місце сили. Це моє підприємство. Це ще одне моє підприємство. А тут я люблю відпочивати сім'єю. Хочу, щоб наші діти жили, навчались та працювали у своїй Богом даній землі. Хочу розвивати Тернопільщину і творити майбутнє. Мене звати Володимир Гач. Я кандидат у Тернопільську обласну раду від партії «За майбутнє».